Що стається, коли найбажаніша акторка Іспанії, чиї танці в соціальних мережах збирають сотні мільйонів переглядів, зустрічає найдорожчого та найвпливовішого футболіста планети? Правильно, виникає медійний вибух, який розриває світові таблоїди. Сьогодні ми розберемо феномен жінки, яку називають головним сексуальним символом нового покоління. Це Естер Експосіто, як звичайна дівчинка з Мадрида, яка починала з крихітних епізодичних ролей, перетворилася на Маркізу Карлу з культового серіалу «Еліта» та підкорила весь світ. Які мільйонні статки принесли їй контракти з люксовими брендами Булгарі та Ів Сен Лоран. Але найголовніше, що насправді відбувається в її особистому житті. Чому папараці кілька місяців поспіль переслідували її на яхтах у Сардинії та Ібіці поруч із зіркою Реалу Кіліаном Мбаппе? Що вона робила на трибунах під час чемпіонату світу 2026 року? Чому Мбаппе виставляв і миттєво видаляв її фото в соцмережах? І яка офіційна заява Естера змусила затремтіти жовту пресу? Додивіться це відео до останньої секунди. Обіцяю, буде неймовірно гаряче. Історія нашої сьогоднішньої героїні починається 26 січня 2000 року в самому серці Іспанії, у сонячному Мадриді. На відміну від багатьох екранних багатійок, Естер народилася у звичайній, але дуже гармонійній родині, де батьки змалечку підтримували всі її творчі пориви. Вже у 4 роки дівчинка точно знала, ким вона хоче бути і коли виросте. Поки її однолітки гралися ляльками, Естер заворожено дивилася кінострічки і перед дзеркалом повторювала репліки знаменитих акторок. Із підліткового віку вона почала ходити на курси театральної майстерності, а також займатися танцями, що згодом зіграє вирішальну роль у її кар'єрі. Перші роки в професії були непростими. Вона ходила на сотні кастингів, отримуючи відмови, але її наполегливість усе ж принесла перші плоди. Естер з'явилася в епізодичних ролях у популярних іспанських серіалах «Візаві» та «Медичний центр». Вона брала будь-яку роботу, аби набратися досвіду та показати режисерам, що вона здатна на більше, ніж просто гарне обличчя. І ось у 2018 році в її житті стається переломний момент. Стрімінговий гігант Netflix запускає новий підлітковий детективний проєкт під назвою «Еліта». Естер проходить кастинг на роль Карли Росон Калеруеги, холодної, розсудливої, але неймовірно спокусливої доньки Маркіза, яку в школі Ля Енсінас називають просто Маркізою. Серіал стає абсолютною світовою сенсацією, а Естер Експосіто – головною зіркою шоу. Глядачі по всьому світу були в захваті від її гри, а образ упевненої собі дівчини із загартованим характером миттєво став культовим. За кілька місяців після прем'єри кількість підписників Естер у соціальних мережах зросла з кількох тисяч до мільйонів. Вона стала найпопулярнішою іспанською акторкою у світі, випередивши за охопленнями аудиторії навіть світових зірок. А коли у квітні 2020 року під час пандемії вона виклала коротке 20-секундне відео, де вона просто танцює регетон у своїй кімнаті, інтернет буквально вибухнув. Це відео зібрало понад 90 мільйонів переглядів і стало найпопулярнішим роликом в історії іспанського інстаграму. Естер перетворилася на головну музу покоління зумерів. Величезний успіх у кіно миттєво відкрив для Естер двері у світ високої моди та люксового бізнесу. Найвідоміші модні доми планети почали справжнє полювання за право зробити її обличчям своїх брендів. Вона підписала ексклюзивний амбасадорський контракт із ювелірним гігантом Булгарі, ставши наймолодшим обличчям бренду в історії, а також уклала багатомільйонну угоду з косметичним гігантом Ів Сен Лоран. Її поява на червоних доріжках Каннського кінофестивалю чи Венеціанського тижня моди щоразу стає головною подією вечора для фотографів. Статки акторки оцінюються в кілька мільйонів доларів. При цьому вона ретельно обирає кінопроекти, знімаючись у драматургах, трилерах та високобюджетних іспанських і латиноамериканських фільмах.
Проте паралельно з ростом її популярності преса почала пильно стежити за кожним кроком дівчини в особистому житті. Особисте життя такої яскравої дівчини завжди перебувало під прицілом сотень камер. Під час зйомок у серіалі «Еліта» у неї спалахнув бурхливий, екранний і реальний роман з колегою по майданчику Альваро Ріко, який зіграв Поло. Пара була разом майже 2 роки, але згодом вони тихо розійшлись, зберігши дружні стосунки. Пізніше серце іспанської красуні підкорив мексиканський актор Алехандро Спейцер, з яким вона познайомилась на зйомках серіалу «Хтось має померти». Це були яскраві, пристрасні стосунки, за якими стежили мільйони. Проте через насичені графіки та життя на 2 континенти цей союз також розпався. Після цього Естер тривалий час намагалася тримати приватне життя наглухо закритим. Вона неодноразово заявляла в інтерв'ю, що стомилася від того, коли її особисті вибори обговорюють більше, ніж її професійні здобутки та акторську працю. Але зберегти таємницю їй так і не вдалося, адже на горизонті з'явилася головна футбольна зірка сучасності. А тепер давайте розберемо блок, який хвилює мільйони дівчат по всьому світу. Як Естер Експосіто вдається підтримувати таку феноменальну фізичну форму, точену талію та ідеально гладеньку шкіру? По-перше, це ретельно продумана система тренувань. Естер займається із своїм особистим тренером 4-5 разів на тиждень. Основний упор вона робить на силові вправи із помірною вагою для формування красивого рельєфу сідниць та стегон, а також на вправи для зміцнення м'язів преса. Крім того, її головна пристрасть – це танці, які допомагають їй спалювати калорії та зберігати божевільну пластику. По-друге, що стосується харчування, акторка категорично відмовляється від суворих виснажливих дієт. Вона любить смачно поїсти, але дотримується балансу. В її щоденному раціоні багато білка, свіжої риби, овочів та чистої води. Вона обмежує вживання фастфуду, але дозволяє собі улюблені страви під час відпочинку. Що ж до її обличчя, то в мережі роками точаться суперечки про можливу пластичну хірургію. Сама Естер неодноразово спростовувала чутки про ринопластику чи видалення грудок біша, наголошуючи, що її зовнішність – це результат генетики, правильного лімфодренажного догляду за шкірою та якісного зволоження та професійного макіяжу. Вона регулярно робить доглядові процедури для сяйва обличчя та обов'язково використовує сонцезахисний крем. І ось ми підійшли до найгарячішої теми, яка розриває медіапростір. Улітку 2026 року світові ЗМІ вибухнули новиною. Естер Експосіто та новий лідер мадридського Реалу, зірка збірної Франції Кіліан Ембапе разом. Перші чутки з'явилися ще навесні, коли парочку помітили за затишною вечерею в Парижі, а згодом на побаченні в Мадриді. Проте справжній сенсаційний вибух стався, коли папараці зняли закоханих на розкішній яхті біля берегів Сардинії та на відпочинку в Ібіці, де вони засмагали, каталися на гідроциклах та ніжнішали на пляжі. А справжній шок у світових медіа викликала поява Естер на червоній доріжці Каннського кінофестивалю. Акторка вийшла до фотографів у сліпучому діамантовому кольє від бренду Месіка вартістю $1 мільйон 200 тисяч. Преса миттєво підхопила чутки про те, що це божевільний подарунок від Кіліана. І хоча пізніше з'ясувалось, що ювелірний дім надав їй прикрасу як амбасадорці бренду, романтичні припущення вже було не зупинити. Одразу після чемпіонату світу 2026 року пара припинила ховатись. Їх зняли під час спільного шопінгу найдорожчими вулицями Парижа. На очах у здивованого натовпу та папараці Кіліан та Естер завітали до ювелірного бутіка Месіка біля Вандомської площі, а потім продовжили купувати от кутюр в бутіках Діор та Жакмюс на авеню Монтень. Втім, такий розголос спричинив і хвилю брудних чуток у жовтій пресі. Естер не стала мовчати і зробила офіційну жорстку заяву в соціальних мережах. Вона заперечила відверту брехню щодо свого приватного життя, підкресливши, що не дозволить пліткарям принижувати її гідність, і оголосила про початок судових процесів проти фейкових видань.
Цей крок показав усім. Естер вміє захищати свої кордони так само сталево, як і її екранні героїні. Естер Експосіто – це яскравий приклад сучасної жінки, яка поєднує в собі божевільну вроду, талант, фінансову незалежність та вміння відстоювати власну честь перед мільйонною аудиторією. Мої любі, як вам краса Естер та її таємнича історія з Кіліаном Мбаппе? Чи вірите ви в цей зірковий союз? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, я прочитаю абсолютно кожен. Дякую, що додивилися до кінця. Ваш час та увага найцінніше для мене. Не забудьте підписатися на Смарагдова, поставити лайк та надіслати це відео другу. Розвиваємо український YouTube та тримаємо наш інфофронт разом. З вами була Смарагдова. Слава Україні! До зустрічі!